Житель Закупного Анатолій Коновалов розповідає, 25 липня увечері буревій зірвав дах його будинку та розкидав цеглу, бляху, відірвані двері та речі з горища з сусідськими обійстями. Діти сиділи у хаті, і те на кришу впало, це карніз свій, впав кирпіч, добре, що стелю не кинуло. Всю кришу кинуло, і все затекло. Все, хаті мокро. Висить оце все. Я навіть боюся його розкручувати, бо як розкручу, то зараз все попаде. За його словами, вітер був величезної сили. На дорозі в селі лежать зірвані покрівлі, цегла та відірвані ворота. Представляєте, яке сіло, як стовба кину? Буревій, який за свідченнями очевидців вирував Закупнянській територіальній громаді не більше 7 хвилин, за словами голови територіальної громади Віталія Ващука, наробив багато лиха. 200 хатів були пошкоджені внаслідок поривчастого шквального вітру та граду. Сьогодні, каже, працює комісія по відшкодуванню збитків. Будемо дивитися, як ми зможемо допомогти людям. За його словами, буревій порвав дроти електропередач, тож електрики в селі не було станом на 15-ту годину. Працівники РЕМу намагаються відновити електропостачання, каже голова. Процес відновлення електропостачання триває і обіцяють, що до кінця доби повністю буде відновлено електропостачання в наших селах. Двоє жителів громади, розповідає директор Чемеровецької лікарні Іван Лаврентів, потрапили в їхній медзаклад після буревію. Люди попадали з чердаків. У одної людини перелом ребер, але на сьогодні життю йому нічого не загрожує. І в другої людини це глибокі забої, в тому числі черевної порожнини, знаходиться під наглядом, щоб не пропустити якоїсь ушкодження внутрішніх органів. Поривчастий вітер та град пошкодили сільгоспогіддя, розповідає керівник сільгоспідприємства Чемеровецької громади Олег Скрінчук. 300 гектарів полів у нас потрапило вчора під град. Я думаю, що тут процентів до 50 град вимолоти. Всі верхні стручки, не всі розбиті, всі осипалися. Ну, не знаю, скільки ми зберемо. Гречка повністю є вибита, соя є вибита, соняшник зацепило. Вітер поламав та повривав і дерева вздовж автошляху. Їх від учора прибирають рятувальники ДСНС, каже начальник відділу головного управління ДСНС області Віталій Гричанюк. Починаючи з вчорашнього вечора, рятувальники проводять аварійні рятування та інші невідкладні роботи, аби якомога швидше повернути нормальну життєдіяльність у ці громади. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.